Жорстока розправа за роки мовчазного терпіння. На Одещині місцевий житель зранку знайшов у своєму дворі скривавленого односельця. Коли ж підійшов ближче, то побачив, що його голова була розтрощена, а він мертвий. Чоловік одразу ж подзвонив поліцейським, а ті почали з'ясовувати, хто ж вбив його сусіда. За кілька годин розслідування правоохоронці запідозрили у розправі співмешканку вбитого. Жінка зізналася поліцейським у всьому. Заздалегідь, прибавши дві пляшки горілки, зловмисниця напоїла потерпілого, дочекалася, коли він засне, а тоді розбила йому сокирою голову, замотала в ковдру і поночі на візку вивезла на сусідню земельну ділянку. Жінка розповіла, що вона із коханим прожила вже багато років. Вони виховували трьох дітей, але сімейної ідилії не вийшло, адже чоловік був, за її словами, тираном. Ну, постійно, не то, що він коли трезво, нормально. Ну, когда его перемыкают, он же еще бьет вот так вот, а потом у него в глазах красные, все в этих потеках. Жінка скаржиться, що співмешканець майже усе життя з неї знущався. Ногами попався в нього по голові, після цього ребенок просто збіжав із дому. Це менше сильніше? Сильніше. Один момент у неї начебто просто увірвався терпець, і вона пішла на цей крок, бо нібито просто не знала, як зробити по-іншому, щоб чоловіка не було поруч. Експерти припускають, що попри те, що у державі вже створено безліч механізмів для боротьби із домашнім насиллям, жінка могла нікому не розповідати про цю проблему, а замовчувати її через страх перед кривдником. Ми маємо розуміти, що жінки, які перебувають в аб'юзивних стосунках, перебувають в атмосфері стресу, страху, і дійсно це величезний челендж для них заявити в поліцію і попросити по допомогу в соціальних службах. Дійсно, держава робить певні кроки і проводить масштабні, можна сказати, інформаційні кампанії, але до певної категорії жінок, особливо в сільській місцевості, ця інформація не доходить і вони не знають, що робити. Але чи дійсно жінка, яка начебто страждала від домашнього насилля, не зверталася ні до кого по допомогу, ані вона сама, ані в поліції не уточнюють. Тепер же вона може потрапити на 15 років до в'язниці через умисне вбивство.